Черговий вантаж від черкащан українським захисникам вирушив до Маріуполя. Окрім харчів, волонтери цього разу доставили бійцям полку «Азов» теплі стрілецькі рукавички, вовняні шкарпетки, балаклави, патронажі, бензопилу і генератор. Останні вони провідували черкаських азовців наприкінці старого року. За цей час ситуація на передовій кардинально змінилася, як і потреби фронтовиків. Ви бачите, повний автобус загружений. Тут написано і мівіна, і крупи, і консерви рибні, консерви м'ясні, і згущенки, і печення, і тушонки різні, і домашня консервація також. У цьому бусі усе, що нині вкрай потрібно на лінії фронту. Разом з волонтерами цінний вантаж лаштують до переповненої автівки двоє бійців-азовців із позивними «Льотчик» та «Хмурий». Чоловіки були на відпочинку недовго, вирішили дочасно повернутися з відпустки. Ситуація у Маріуполі ускладнилася, побратимам потрібна підтримка. На передову разом із гумвантажем землякам бійців «Азову» підвезуть черкаські волонтери. Хочеться подяку висловити всім нашим волонтерам, зокрема Миколу Михайловичу, що він це організував, це діло. Це не кожен депутат може таке зробити, як він. Всім людям взагалі, всім черкащанам небайдужим, всім родичам нашим, що допомагають. Хочемо передати подарунки хлопцям від черкаських діток і бабусь, які в'яжуть носочки вам шерстяні і трьохпали рукавички, щоб вони поверталися живими, здоровими, щоб ручки і ножки у них не мерзли, щоб все було добре. Велика подяка бабусям, діточкам, великий привіт їм. Хай нас чекають, вернемося. Ось так, з рук у руки, без посередників, що у Черкасах допомога дістається адресата. Депутат Черкаської міськради Микола Добровольський каже, волонтерську ношу взяв на свої плечі у червні торік. Відтоді не раз побував у зоні АТО. Запевняє, із черкаськими азовцями постійно на зв'язку. Геннадій Шевченко сьогодні зі мною зв'язався і буквально перед відправленням попросив такі мелочі, якоби це як ВД-40 для оружия. Для чистки оружия йоршики, набори спеціальні, для чистки оружия і для смазки оружейне масло, потім масло у бензопилу, бензопила. Активісти волонтера Черкащини обіцяють вже за 2-3 тижні завдяки небайдужим містянам на схід вирушить ще один вантаж нашим захисникам. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.